Мікрорайон Курчатова цією алеєю Лідія Степанівна гуляє майже щодня. Нещодавно тут оновили асфальт, встановили сучасні ліхтарі та смітники. Ні лавочок, нічого не було. Правда, асфальт був, але плоховатий. А зараз все зробили красиво, чисто і добре. Місцеві кажуть, ремонту хотіли давно, тому звернулися до місцевої депутатки Ніни Воробей. Тепер тут почали курсувати нові автобуси для дітей, встановили майданчики для дорослих, будують амбулаторію. Лічних якби ні, а так по району обращались. Облагородили район, лавочки поставили, алейку зробили красивую, звісно. Больницу у нас строять, але ще не відкрили. Кожен житель може звернутися з проблемою до Комітету самоорганізації населення, запевняє пані Лариса, голова КСНу. Каже, з чиновницею завжди на зв'язку. Ми, якщо що можемо, ми самі рішаємо, ми говоримо. Ніну Івановну, у нас кожен місяць, у нього прийом. Много к Ніні Івановні приходять жителі. Тоже своє, вона депутатський запрос пише, любую комунальну службу, все рішається. Пані Ніна працює депутаткою 3 роки, паралельно очолює школу в цьому районі. Тому що я сама живу на поселке Україна, я хорошо знаю проблеми, беди і мікрорайону Курчатова, і поселка Україна, і 232-й. І зараз вже хорошо познайомилася з поселком Горький, Азов-Кольцо. Ілі одразу рішається, ілі ми теж вместе з председателем обсуждаємо і потім вносимо програму розвитку на рік. У планах відремонтувати решту доріг, побудувати дитячий центр та облаштувати спортивний майданчик. Валентина Чурікова, Артем Карабицький, Віктор Зубенко. Інформаційна програма «Дзеркало».